фестиваль спорту. І він дуже надзвичайно буде цікавий, тим більше, що це з 8 видів спорту. Надіємося, що приїдуть до нас не тільки з міста Виноградова, але з району, зацікавилися із других районів і, наскільки ми знаємо, вже є із других областей. Найцікавіше буде це бокс професіоналів, які приїхали з Хорватії, і наш буде професійний боксер Клюса Васильки, теж буде у професійному боксу виступати. Початок відбудеться о 10:30, регістрація – це для діточок і більш… Ну, потім буде забіг для взрослих. Серед маленьких учасників усі будуть нагороджені олімпійськими сертифікатами від Національного олімпійського комітету. Також буде для них організовано солодкий стіл у GG-клубі. Ну і переможці від першого до третього місця отримають оригінальні грамоти, також медалі. І деякі до 10-го місця отримають олімпійські призи. Чув, що є в Сполоцькі спортивний фестиваль тут, і взяв своїх друзів, і щоб показати бокс, показати наші молоді, для чого треба стремитися, щоб жити спортивним способом життя. Бачите, на який, що таке бокс, і подивитися, як треба тренуватися, щоб показати хороший бокс. Мастер, то справді буде бокс, чи ви просто будете так от тицяти один другого? Ні, то буде справжній бокс. Да, то буде по-справжньому бокс.